Розчарування Майданом 2004 року і після Майданової розчарування після цього Майдана – це дві різні речі. Тому що тоді було розчарування, але такого поглибленого розчарування, як зараз, немає. Я колись у вас в передачі показував останню соціологію, яку замовили уряд Канади, де було вказано, що зараз люди змінили свою думку, що вони хочуть не посадки старих, а хочуть посадити нових. Тих, які були на Майдані, які їм обіцяли краще життя. Тому що не одна із умов, не одна із тих обіцянок, які були на Майдані, не виконана. І тому вони вже кажуть, та що було до нього і що зараз. Це різні речі. Ми очікували, що такі платіжки будуть. Ми очікували, що у нас таке буде, що нас нищими роблять просто. І тому вони на всьому економлять. На ліках, на одежі, на всьому, чим можна, щоб заплатити останню копійку, щоб якось цю платіжку оплатити.